всій природі, усе світ весь і рідна нам земля. У всіх планетах всюди повна згода, колись була безмежна сіра мла. Став світ, його діла. Є Бог, я бачу це в розцвіті ранку, як день прийде, відходить темна ніч, і рветься сонце легковійним ранком, і вечір знов зустрічається у віч. Бог є, це певна річ. Є Бог, я бачу це у хмарах, що над нами, які летять геть по вершинам гір, і блискавки, і громоясні стріли, великий світ не змірить землемір. Бог є, хоч вір, не вір. Є Бог, і бачу це в весні чудовій, я чую це в пахучих квіточках, я бачу це в гаях, лісах, дібровах, я бачу це усюди навколо нас. Є Бог в живих квітках. Є Бог, я чую, як пташки співають, який то ніжний, любий голос їх. Вони живого Бога прославляють, хто ж надихнув їх до радості й потіг. Лиш Бог один це міг. Є Бог, про все не в силах нам сказати. Збагнуть не в силах розум наш, і мір нема, щоб мірять, доказати, оскільки в нього добрих ласк. Бог – вічний батько наш. Є Бог, я віру й добре знаю, що він є вічне, завжди добрий Бог. Для нього жити, йому служити я бажаю, бо з ним нема ні сліз, журби й тривог. Є вічний добрий Бог.